Параграф 14. Хімічні явища або хімічні реакції. Вивчення попередніх параграфів дало тобі змогу переконатися, що в природі постійно відбуваються різноманітні фізичні явища механічні, звукові, теплові, світлові, магнітні, електричні. Усі ці явища поєднані спільною ознакою вони не супроводжуються руйнуванням одних і утворенням інших речовин. Утім, часто в природі чи внаслідок діяльності людини відбуваються явища, за яких одні речовини перетворюються на інші, такі явища називають хімічними. І саме цим хімічні явища відрізняються від фізичних. Отже, зміни, у наслідок яких руйнуються одні і утворюються інші речовини, називають хімічними явищами або хімічними реакціями. Ознаки хімічних явищ. Які ж ознаки свідчать про те, що відбулося хімічне явище? Щоб з'ясувати це, виконаємо дослід. Дослід. У скляний стакан помістимо трохи питної соди і долємо до неї оцту. Одразу ж бачимо, що суміш цих речовин піниться, ніби закипає. Це відбувається завдяки бурхливому виділенню бульбашок газу. Якщо при цьому внести в стакан. Запалений сірник він погасне не догорівши. Горіння сірника припинив вуглекислий газ. Його бульбашки ми спостерігали, виконуючи дослід. Це тому, що питна сода і оцид зруйнувалися, а утворилися нові речовини, у тому числі і газувата речовина вуглекислий газ. У цьому досліді виділення газу засвідчило про перебіг хімічної реакції. Це одна з ознак хімічних явищ. Горіння як приклад хімічних явищ. Хімічні явища, що супроводжуються виділенням світла і тепла, дістали назву горіння. Першою хімічною реакцією, яку люди почали свідомо здійснювати, була саме реакція горіння. Що може бути кориснішим за світло і тепло, які виділяються під час хімічного явища горіння, вугілля на тепловій електростанції, спалювання природного газу в газовій плиті? Проте горіння приховує в собі велику небезпеку що найперше, це лісові пожежі, які можуть охопити великі масиви лісів і знищити все живе на палаючій території. Пригадай, як загасити пожежу і які існують правила. Поводження з вогнем. Ознаками хімічних явищ є утворення осаду, зміна кольору, як у прикладі з появою іржі, поява світла і тепла під час взаємодії речовин. Докладніше про них ти дізнаєшся на уроках хімії. УМОВИ, за яких відбувається горіння. Більшість реакцій горіння це взаємодія простих і складних речовин з киснем. Щоб відбулося горіння, необхідні дві умови. Перша умова це вільний доступ повітря. Друга умова: горіння розпочинається, якщо температура досягає температури займання речовини. Наприклад, скільки б ми не користувалися газовою плитою, металева каструля не згорить, проте варто необачно поставити на плиту поліетиленовий посуд, як він одразу плавиться і загорається. Це тому, що для речовини поліетилену, з якої виготовлено цей посуд температура полум'я плити вища за температуру займання. Гниття як приклад хімічного явища. Як ти гадаєш, чому в лісі земля не вкривається надовго товстим шаром опалого листя? Відповідь відома, опале листя гниє і перетворюється на поживні для рослин лісу речовини. Гниття як хімічні явище подібне до горіння, однак у ньому виділяється лише тепло. В одних випадках гниття дуже корисне, як у розглянутому прикладі з опалим листям, а в інших завдає відчутної шкоди, наприклад, коли призводить до псування продуктів харчування. Хімічні явища слугують людині. З давніх давен люди навчилися видобувати метали, виготовляти фарби, порцеляну і скло тощо. Нині на хімічних підприємствах, на заводах з виробництва ліків, і просто в побуді люди здійснюють величезну кількість хімічних реакцій, завдяки хімічним реакціям одержують дедалі більше нових речовин. Підсумки. Хімічні явища, хімічні реакції, на відміну від фізичних, супроводжуються руйнуванням одних речовин і утворенням інших. Про хімічне явище свідчать виділення газу, випадання осаду, зміна кольору, поява світла і тепла. Людина навчилася керувати хімічними явищами, тривалий час здійснювати корисні та уповільнювати чи призупиняти шкідливі.